Тактика Російської Федерації: що менше здобутків на полі бою, то більше фейків і провокацій в інформаційному просторі. СБУ масово затримує колаборантів і ворожих агітаторів, з чиєї допомогою Російська Федерація знову почала тестувати ідею створення новоросії. Зокрема, за останні дні маємо такі результати. У Києві затримано зрадника, який передавав ворогу дані щодо стратегічних та оборонних об'єктів в регіоні, а також поширював російську пропаганду через усі можливі в Україні соцмережі. Він співпрацював з російською блогеркою, яка мала свій ютуб канал. Зрадник відправляв їй відео із місць попадання ракет і снарядів у Києві. Також у нього виявлено координати та фотофіксацію об'єктів «Укроборонпрому» та Міністерства оборони, по яким було нанесено удари. В Одеській області спецслужба викрила та затримала ворожу агітаторку, яка просувала через інтернет сепаратистські заклики та ідеї рускава міра. Своїми дописами вона розхитувала ситуацію в регіоні, дискредитувала Збройні сили та схвалювала політику РФ. Та головне, підтримувала війну і закликала до зміни державних кордонів України шляхом створення так званої Новоросії. У Львівській області служба безпеки викрила схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Для життєздатності схеми місцевий мешканець підшукав особу, що виготовлятиме фіктивні документи для призовників. Спецпризначенці СБУ затримали організатора під час отримання 20 тисяч доларів за повний пакет для групи осіб. Крім того, на Львівщині за рішенням суду заборонено діяльність всеукраїнської громадської організації Руський рух України. Представники цього об'єднання здійснювали проросійську діяльність, вели антиукраїнську пропаганду, агітували за зміну конституційного ладу та порушення суверенітету нашої держави. У Вінницькій області СБУ затримала двох потенційних призовників із Полтавщини. Які за 3 тисячі євро намагалися б підкупити прикордонника у пункті пропуску могилів Подільський? Всі зазначені особи затримані і відповідатимуть за свої дії перед законом. Слава Україні!